Варта Майдану проти варти Януковича. Вони що, присягли Януковича до величі народу України? Варта, яка не варта, розумієш? Я нього. Не забули про присяг. Будь ласка, підтягуйтесь сюди ближче, нас тут ще мало. Підходьте, будь ласка, підходьте швидше. Тільки тата вже чекає вас. Не знаю, за чому так довго йде. Можна так назвати, дивлячись на велику кількість шахтарі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Як бачите, щойно після такий бенкет від внутрішніх військ, ми нагородили нового загального спілкування. Ми не запрошуємо. Бачите, для того, щоб не могли проходити. Як люди на цьому слова, як ви проходили, як поміняли. Це є тебе, і я запрошую на закону. Де ж ви зараз роблять? Янукович, Баніщук, поїдьте всіх нас. Янукович, Баніщук, поїдьте Майдану і кожного нас. Він живе у полу між рівні, ніби в паралельному світі. Ми прийшли сказати йому, що ви є. Ми прийшли сказати йому, що ви є тут, щоб змусити його виконати наші вимоги. Мають бути покалені ті, хто перед тим. Мають бути відповідальні собаки можна, людям нельзя. Бобля. Прав у собаки больше в Україні. Чем у українців? Собака ж налоги не платить. Янукович, парашу охороняєте. Кажуть, вона з золота склеєна. Янукович має піти геть. Ви там бачили, як він сідає на душу? Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Памятник Ленину не устоял. А он же памятник, кто его посадит? А у нас одного сажали уже два раза. Третий, видимо. Зараз мають під'їхати і керівники громадського об'єднання Майдан. І дякую всім близько, і дякую Богу, громадські лідери, щоб ми тут всі разом зібралися і усі разом змогли сказати свою позицію і вирішити наступні наші планки. Наша армія сьогодні попереджує, але ми сьогодні рішуче хочемо сказати тому, хто живе в царському поєдку, який він збудував за наші з вами гроші, за наші з вами податки, який сидить на золотих одніх на унітазах, сказати йому, що ми є, що ми громадяни України, і ми нікому не дозволимо топтатися за нашою гідністю. Ми не дозволимо розтягнути митний союз, ми не дозволимо знущатись над нашими дітьми, над нашими матерями і над нашими дружинами. І тому ми продовжуємо наші віші тут, чекаємо головне підсилення, яке йде позаду, чекаємо керівництво Всеукраїнського об'єднання «Майдан», а поки вони під'їжджають, ми проводимо наші віші. Зараз я передаю слово своєму побратимові Свободи Андрієві Ільянкові. Слава Україні! Слава Україні! Товариство, власне, сьогодні, оскільки Янукович не хоче почути Майдан, то Майдан прийшов до нього. Нехай почує нас, хай побачить. Скільки людей сьогодні приїхало до нього в гості? Хай побачить, як Київ піднявся. Люди на своїх автомобілях приїхали сьогодні сюди. Тому що людей вже дістало, що їх не чують. Тому що людей вже дістало, що ця банда думає, що ці люди не мають права голосу і не мають своєї позиції. Товариство,
ми маємо продовжувати нашу боротьбу. Сьогодні ми проводимо попереджувальну акцію. Але це не значить, що ми зараз будемо розходитися. Зараз сюди їдуть лідери опозиції. Зараз тут буде проходити наше віче. Хай вони чують нас. Хай вони відчувають цей тиск Майдану. Хай вони розуміють, що Майдан – це є тільки база, це є плацдарм. А ми, як ті бджоли, як ті шершні, ми розлітаємося з цієї бази і атакуємо систему в найбільш вразливих для неї місцях. Хай він знає, що він не буде спокійно сидіти тут і думати, що одного дня він прокинеться і Майдан розійдеться. Так не буде. І ми не будемо просто стояти на Майдані. Ми будемо постійно проводити такі акції. Ми будемо постійно тиснути на них. Вони будуть постійно відчувати нашу присутність. Товариство, ми не відступаємо від своїх головних завдань. Має бути повне перезавантаження влади. Має бути відставка президента. Має бути повна зміна системи влади в Україні. І оце межагір'я як символ корупції, як символ кріпосного права, як символ оцього бандитського феодалізму. Там, я впевнений, вже дуже скоро ми зробимо дитячий будинок, правда? Ми зробимо там дитячий будинок, це вже ніколи не буде ніякою резиденцією президента. Це буде дитячий будинок для знедолених дітей. І, власне, таким чином ми маємо сказати їм це. Вони мають знати це і мають чути. Товариство, ми продовжуємо наш мітинг, наше віче. Зараз я надам слово також народним депутатам, які сьогодні тут з нами. Олександр Бригінець, я думаю, Заряд Шкіряк. Він зараз виходить сюди на нашу імпровізовану сцену і також скаже вам кілька слів про те, що сьогодні тут відбувається і що ми будемо робити далі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми робимо попереджувальну акцію цій банді кримінальних злочинців, банді казнокрадів і брехунів, які сьогодні намагаються поставити український народ на коліна. Вони, як пацюки, обгородилися беркутом, сховалися від страху, тому що бояться гніву українського народу. Але український народ прокинувся, і український народ більше ніколи не буде таким, як раніше. Сьогодні ми вкотре вимагаємо від Януковича негайно виконати наші головні умови, вимоги. Якщо він цього не зробить, то дуже скоро тут будуть сотні тисяч українських громадян, які прийдуть сюди і не підуть до тих пір, поки не буде зруйновано цей Карфаген, цей символ корупції в Україні. То чи готові ми стояти разом до перемоги? Це правда. І сьогодні, дорогі друзі, наш попереджувальний акт громадянської непокори є визначальним для тих, хто ще сумнівається у тому, що український народ єдиний. Ми єдині, ми непереможні, і ми будемо стояти до перемоги так само, як буде стояти наш Майдан. Символ нашої свободи, наша країна без Януковича. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А зараз я надаю слово народному депутату від Батьківщини Олександру Пригірцю, який також звернеться до вас. Слава Україні! Ви знаєте, так же випадково сталося, що Янукович – це мій виборець. Ну, він прописаний на оболоні, а я обраний від оболоні. І, в принципі, я би хотів поспілкуватися зі своїм виборцем, на що маю повне право. І по закону, про статус народного депутата,
депутатом. Насправді я хотів запитати до того. Звичайно, ніякої програми немає, щоб у чужинку перерти, розшукувати і вибратися до резиденції. Ми вчора були в шоці, в тиші, в розселені, в Болгарії. Але ми вчора не розшуку. Тому що ми знаємо, що ці тривалі резиденції, вони тут купні, заплатили гроші. І рано чи пізно вони будуть приватизовані, вони стануть за нашим майном. Ми пробуємо дитячі садки, санаторії, місця для відпочинку, звичайних рядових людей. Тому нам не треба їх ламати і нівечити. Нам не потрібно втратити майно Януковича. Нам потрібні повноваження Януковича для того, щоб передати їх людям, які зможуть змінити країну на краще. Правда? Тому не треба ховати очі в аргументі. Нічого з вами ніхто робити не буде. Ми мирні люди. Та ви злочинці, ви виконуєте злочинний наказ. Але вас будуть судити. Ми проти самосуду. Ми за те, щоб вас судив справжній український суд. Я звернувся до міністра Захарченка. Я йому сказав. Ви знаєте, серед тих безпідавців, які розганяли... Алло? Да. Так сказали вони. Деякі з них порушили закони, деякі перевищили... Да, я витащив уже. Ну, нормально знімаю. Хорошо, все, да. Пошли. Слава Україні! Слава! Слава! Шановні українці!
сторону. По-моему, это не то. Да нет. Нет. Ми знаємо, що цей головнокомандувач
куточку, ви спали, де ударяє її ця. І ця людина, на жаль, віддає накази і кидає вас і інших проти неозброєних людей. Хіба можна виконувати злочинні накази? Подумайте, подумайте, хто вами керує. Вами керує людина, який не дозволено навіть бути вихованим на дитячому садку чи ще не в школі. Знову ж таки, не знаєте, які його послужні сили. Тому я ще раз запитаю, не віддавайтеся на провокацію. Не виконуйте злочинні накази. Будьте з народом, пам'ятайте, що ви українці, незалежно від того, якою мовою говорите, до якої церкви ходите, і навіть незалежно від того, за яку партію ви голосуєте, ми всі українці. Ми вирішили не за якусь політичну силу, а ми вирішили за те, що всі нас об'єднує. А нас об'єднує правда. І правда переможе. За нами реальна правда. І сила. І проти цієї моральної спроби, правди, проти мирного народу, який протестує, не стоїть жодна сила, як би вона не ховалася за щитами. Будьмо разом! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Міліція! З народом! Міліція! З народом! Разом! Разом! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Шановні друзі, а зараз слово надається лицю, але не тільки лицю, але й мистецтву громадянську сучасності, автору цього танкового прориву на Межигір'я Сергію Пояркову! Слава Україні! Я б чесно сказав, що не автор, а співавтор цього. Що знаєте, одного разу зібралися п'ятеро чи шість, вже стало хлопців. Це було Тіма Булатова. Почула, що робиться. Ми були впевнені, що серед цих автомобілів можна зібрати людей. Ми були впевнені від самого початку, що якщо ми будемо об'єднуватися, щиро боротися, то до нас люди підтягнуться. Я просто на цьому майдані в цей час. Я ніколи не думав, що нас тут будуть люди. Це моя автомашина, вона її не дуже жалко. Хлопці, де нам всіх відбав? Ми їм сказали, що не було сьогодні. На жаль, ще щастя немає танку, але треба весь вечір всю ніч чергувати і сповіщати штаб, де